Пориньте у казку разом із Radisson Blu Resort Буковель. Для вас вишуканий п'ятизірковий готель у серці Карпатських гір, чисте повітря, приємна атмосфера і ще більше релаксу. Для найменших розваги з аніматорами, для кожного активний відпочинок на велосипедах та самокатах, а опісля – релакс у басейні і процедури у спа-зоні готелю. Подаруй собі мрію і час, аби відчути себе щасливим. Разом із Radisson Blu Resort Буковель.